Да, здравствуйте. А что людина робить у вас в автомобілі? Показую у техпаспорт людині. А що случилось з техпаспортом? А вам яка різниця? Одна дає, друга різниця, знаєте? Виражені підбирайте. Що? Виражені А ви хто такий? Ви що, не бачите? Ні, не бачу я хто. Так раз камеру не посмотрите. Посмотрите, хто ви такий. Ви на машині можете. Фамілія, представте. Да. Ти що, взагалі прозрів, чи що, сержант? Сука уродна. Я вас не знімаю, я працівника поліції знімаю, якщо він таким кажеться. Ти подиви експерт який, а? Да не снимаю я вас, что вы переживаете, я снимаю его, я не снимаю вас. Представьтесь, пожалуйста. КМ0913. Представьтесь, пожалуйста, согласно закону про национальную полицию, статья 18, пункт 3. Представьтесь, пожалуйста. Посвечу вам можно показать? Представьтесь. Я вам даже посвечу. Давайте, посвечу. Какие объективы там просят? Пустить? А де таке написано, що я должен пустити? По закону ви можете знімати моє службове посвідчення? А по закону не можу? Ні. Де написано? Закон? Де написано? Закон? Якому законі? Почитайте. Стаття. Що вам повинен називати? Ну так ви ж кажете, подождіть. Я говорю, що можу. Читай, дивіться, я поступаю. Я вам показую посвідчення. Но. Ви його читаєте вслух. Звук пише, вас пише. Підождіть, де написано, що вам я не показувати? Можу знімати? Звісно, показую. Будь ласка. Щербин Олександр Володимирович, старший сержант міліції. До 19 року, добре. Сидіть. Що це робиться? Що це за корупційні дії? Які? Корупційні! Що робить людина? Що робить людина у вас в автомобілі? Він сплеє, з ним спілкується. По якому поводу? Нельзя спілкуватися на вулиці? Можна. Можна? Так, так а що вона робить там? Спілкується в автомобілі. Що там робить вона? Ну, я вам вже це корупційні сказав. Дії. Які? Ви розводите станьте на гроші. Станьте, станьте, знімайте, шановний. Знімають тьолок на окружній, ви знаєте? Знімають тьолок на окружній, так, да, я ви проводжу фото і відеофіксацію. Що це за розговори? Ви чого, блядь? Нюх попутали, чи що? Хто ви такі? Що ви тут робите? Я хочу так і спілкуюсь. Ну і що? Що ну і що? Міліція. У нас є міліція. У нас є поліція. Ну так а ви. А в законі поліції що написано? Що написано? Ну, ну що написано? Посвідчення. Ви знаєте, посвідчення міліції, ну. Одяг міліції, службова документація міліції. Ну. Все дійсне до кінця 2016 року. Якщо хорошо. Ви що не знаєте. Що ви робите тут? Ви можете об'яснити? Хто ви такі? Я вам вже до якого підрозділу ви відносите? Я вам показав своє посвідчення. До якого підрозділу ви відносите? Там написано, що ви працівник міліції, інспектор ДПС, ДПС зараз немає. Я вам показав нема. Посвідчення. Все, що так. Я повинен, я вам до показав. До якого підрозділу ви відноситесь, я вас спрашую. Поліція Київської області. Є таке поліція Київської є області? Є поліція. А що, може, превентивної діяльності головного управління поліції? Немає поліції? Немає. Та ви що? А що, міліція? Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. Зараз сидіть в Польщі. Інспектор, покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Легко. Камеру оберіть. Ще один. Де написано, що я не можу снімати? Я говорю, де написано, що я не можу снімати? Ну, я вас снімаю. Моє удостоверення ви не будете. От мені подобається отак держати камеру, що? Куди я його беру? Ви мене слышите? Покажіть, будь ласка, згідно статті 18, пункт 3, ваше посвідчення. Що? Так. А воно таке? Палець, кажу, беріть, не дійсно, до якого не написано. Дайте я ознайомлю з посвідченням. Пермяков, ти чого, охерел или що? Що це за, блядь, движення? Ви чого? Бачу, малий или що? Хто, ви? Де ви? Чого ти улипаєшся, сука? Ви сядете в цей автомобіль, так? Вам дозволяється це робити? Щербина. Що зробити? Что сделать? Сука, урод, блядь, ты чё? Бычары, блядь. Пошёл нахер.
Офигеть, блядь, вот это беспредел, я в шоке. Вот бычара, еще штука что-то орет, блядь. ВО 5817 АН автомобиль. Там сидит инспектор. Впереди он Субару. Вишневский райотдел. Завезли. Короче, я один туда не пойду.